Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася 13 лютого на дорозі Одеса-Київ. Зі слів речниці Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ірини Назарок, диспетчеру повідомили, що неподалік села Безпечна Уманського району скоєно наїзд на пішоходів. Як виявилось, двоє працівників автодорожньої компанії ремонтували відбійник і потрапили під колеса вантажівки. 45- та 38-річні чоловіки загинули в момент аварії. Водій машини від огляду медиків відмовився. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП.